Оля, ми казали дані, які сьогодні ми будемо грати в Brawl Stars і відкриємо Brawl Pass. Я зразу кажу, я не донатив, я набрав, тому що в одному Brawl Pass. Хто є? Шість предметів. Не повезло. Забираємо самого власне. Enjoy the show! Домона. Потім знову на Динамайка. Все, с вами был Даник, с вами был Файзенбог, всем пока.